Визит посла Латвии в Украине Юриса Пойконса – славутич фактически ежегодное событие, но приятное и ожидаемое. Что до нас завжди с дружным визитом, и с партнерским, вітає завжди посольство Латвии на чолі із повноваженим та звичайним послом Латвійської Республіки та представниками посольства. А если учитывать, что сегодня, 23 июня, в Латвии национальный праздник Лига, то этот визит приобрел дополнительный яркий оттенок. Те, що ви тут, це вже свято, і я про це вам казав, що інші заклади просто з заздрістю дивляться. Ми маємо такі. Ну чого у нас нема такого посольства, такого посла? Ну ми зробимо, я обіцяв. Полетіти справедливо. Це абсолютно справедливо, тому що ваша увага до Славутича, безпосередньо до дитячого закладу, ну просто неймовірно. Просто неймовірно, ми вам безмежно вдячні за це. Ми дуже дякуємо Латвійській Республіці, вашій особі, за ці зв'язки, які в нас вибудувались з містом Айскрау. Коронавірус помішав встречі з послом в прошлом году. Мер Славутича вручив звання почетний житель міста Юрісу Пойконсу сьогодні. І переконую, що навіть у Юріса завершується каденція, і пан Юріс перейде до іншої країни працювати, а в Україні буде інший посол, але я впевнений, що також ці зв'язки будуть продовжуватись. І з Юрісом Пойконсом також будуть продовжувати зв'язки. Абсолютно. В якій країні світу ви б не перебували? Ми вас знайдемо, обов'язково привітаємо з цими святами. А директор дитячого садика від колектива вручили картину з вербою. Дякую. Це, по-перше, звичайно, я думаю, що бути почесним громадянином будь-якого міста – це велика честь. А Славутича, де я їхав кожного року, я б сказав, це вже була, я коли говорив вже з наступним послом, я йому сказав, що є така обов'язкова програма роботи посольства Латвії, і це кожного року доїхати до Славутича. І я дуже радий, і я дуже хотів би сподіватися, що є також інше посольство, інші країни будуть співпрацювати з Славутичем. А для мене це було не тільки робота, це було цікаво приїжджати, це було великою честю. І я бачив, що ви прикладаєте багато зусиль до зміцнення культурних зв'язків між Латвією та Україною. І я дуже радий, що змогли під час моєї каденції створити оцю співпрацю з Айскрауту і на різних рівнях і напрямках. Це, на мою думку, дуже-дуже важливо. Це залишиться. І я абсолютно впевнений, що новий посол, він також буде дуже-дуже активним, буде приїжджати. А вам, звичайно, бажаю успіхів. І приїжджайте до Айскрауту, тому що я думаю, що цей обмін досвідом, він дуже корисний не тільки для вас, а також і для нас. Тому що є багато речей, які ми можемо також повчати від вас. Ще раз я дуже-дуже вдячний за співпрацю, за дружбу, за все, що я отримав від контактів від вас. В фінальній зустрічі з послом воспитанники дитячого садика Марітес танцювали танець від дитинства. В этот же день посол Латвии побывал в Сити-квадрате на открытии праздника «День карьеры» для славутичских школьников от Черниговского политеха. Це, на жаль, мій останній візит під час каденції роботи як посла. Я приїжджав кожного року, тому хотів сьогодні сказати і пану меру, та пані Наталії, та дитячому садочку Марі, та до побачення. Дуже сподіваюся, що я зможу приїхати ще раз, вже більше ніяк посол Латвії в Україні. Ну, за ці роки, коли приїжджаєш до Славутича, полюбив, я б сказав, це місто, тому що це люди, це якісь традиції. Співпраця з дитячим садочком, який будували латвійські будівельники 30 років тому, ну це частина Латвії тут, Славутичі, тут і Риський квартал. І я б сказав, кожного року, в кінці року я завжди знав,
треба приїжджати до Славутича. Ми завжди привозили цукерки, і цукерки з Латвії, не українські цукерки, ну, щоб такий національний колорит. І я дуже вдячний, що і також наша телекомунікаційна компанія ТЕТ, колишній Латтелеком, також підтримував дитячий садочок, там і техніку передавали. І я дуже сподіваюся, що і наступний посол теж буде мати от цю ж саму перспективу до Славутича, як я мав.